відіскоп. Мабуть, найближчий до цього Олександр Долгополов. Звісно, він завершив рік 23-му, незважаючи на травму. В нього був яскравий сезон. Ми спілкувалися з ним на днях. Він сказав, що його основна задача наступного року – це Лондон. Він хоче потрапити в Лондон, він хоче потрапити до топ-п'ятірки. Він знає, як це робити. Його рецепт зараз він хоче переробити трошки графік тренувальний. Він буде брати участь лише у великих турнірах. Тобто він буде ризикувати. Адже неучасть у маленьких турнірах може відобразитися на його рейтингу. А для того, щоб рейтинг був вище, треба перемагати, там, виходити в фінали, півфінали великих турнірів. Ну, Саша зараз робить на це ставку, і я сподіваюся, що вона зіграє, тим паче, що Саша достоїн, Саша дуже гарний, талановитий тенісист, і він, найголовніше, він це може. І він зараз вже відчуває в собі сили це робити, і хто знає, можливо, реально наступного року вперше українець буде грати в підсумковому турнірі у Лондоні. Я буду дуже щаслива. В нього були б навіть шанси от при цих розкладах навіть виходити з групи. Якщо б він попав до групи B, він би, може, і не вийшов. А ось до групи A, можливо, в них там постійні були градації. Тобто там точно виходив Джокович, а хто там за ним, не знаю. Можливо, він би вийшов з групи. Рівень його гри, він грав з цими тенісистами топ-10, топ-8, топ-5. Він обіграв у цьому сезоні Надаля. Я не думаю, що в нього були б якісь проблеми в Лондоні. Можливо, психологічні, що він потрапив на такий турнір, і це так здорово. І не знаю, це важко сказати. Це краще подивитись. Вітіскоп. Спортивне відео.